Чергова тематична зустріч зібрала цього разу дев'ятикласників першої школи в Ставищенському краєзнавчому музеї, щоб дізнатися нові факти з історії рідного краю. Лекцію, присвячену 85-річчю створення Київської області, розпочала екскурсовод музею Олена Михайлівська та розповіла про дату створення Київської області, її площу, кількість населення та районів, які входять до неї. Київська область, вона була створена 27 лютого 1932 року. Так? Чули, мабуть, так? І якщо ви знаєте, наша область знаходиться на півночі України, так? Вона є і обласним її центром є місто Київ. Площа області 28131 квадратний кілометр. Населення на 2016 рік становить 1,7 мільйонів чоловік. До складу області входить скільки районів, хто знає? 25 районів входить до нашої області. 24 міст, 12 з них обласного значення. 30 селищ міського типу і загалом 1127 населених пунктів. Наша Ставищенщина, як ви знаєте, також входить до складу Київської області, тому ми всі разом будемо святкувати це свято. На захід завітав гість, голова громадської організації «Ставищенське козацтво» Олександр Жабуровський, який продовжив тему та розповів пізнавальну історію нашого краю ще з часів Козаччини. Його цікаві розповіді про історію становлення нашої малої батьківщини доповнювали фото та карти тих часів. Також зазначив, в якому році вперше згадується поселення Ставище і чому для нього вибрали саме таку назву. В ті часи виходять такі джерела інформації, що на теренах нашого міста було велике місто Любомир. Назва його поширювалася від слова «любити мир». Любомир. Воно мало велике таке, казали, що велика територія, от Скибина аж до Юрківки, ви може знаєте, де Юрківка, де Скибин, таку велику площадь воно займало, багато жителів. Але що це легенди, ну, не можемо сказати, що не було цього міста, і що воно було. Коли монголо-татари були на палищі в 1200-х роках, вони зруйнували всі міста і також зруйнували наше містечко Любомир. Воно перше на загадки Ставище розпочалися із 1525 року, коли розпочалися перші заселення нашого містечка. Заселялися невільними людьми, козаками, які не визнавали ніякої влади, і вони складали такі групування. Олександр Олександрович наголосив на одвічній істині – нація не матиме майбутнього, якщо не знатиме минулого, та наголосив, що ми, українці, повноцінна нація, бо знаємо мову, традиції, культуру, історію та постійно поповнюємо та вдосконалюємо свої знання.